Далі про ситуацію на наших кордонах буду говорити із Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, студія, героям слава! Розкажіть нам, чи продовжують укріплювати кордон саме з Білоруссю, попри те, що наша розвідка не фіксує, що вони готуються до наступальних дій. І чи тримає там Росія свої підрозділи і де саме, біля яких наших населених пунктів? Ну, по-перше, ще раз хочу закцентувати увагу, що ситуація на кордоні з Білоруссю, вона повністю залишається контрольована. Попри все те, що відбувається вглиб території Білорусі, і як ви зазначили, що там на даний момент немає того необхідного ударного групування, яке б могло здійснити вторгнення на території нашої країни, Україна готується, готуються всі підрозділи, які посилюють кордон з Білоруссю, в тому числі і це підрозділи Державної прикордонної служби. Наші військовослужбовці, наші інженерні групи продовжують укріплювати такі оборонні позиції, укріплювати в інженерному відношенні кордон з Білоруссю. Адже ми добре розуміємо, що Росія використовує фактично Білорусі як майданчик для того, щоб або здійснити, можливо, повторне вторгнення, або ж залучити Білорусь до таких повномасштабних бойових дій у цій війні, яку вона розв'язала проти нашої країни. Тому для укріплення кордону, власне, і знищуються можливі напрямки руху для важкої техніки. Це також створюються такі протитранспортні рови, це і загородження. Все це, звісно, посилюється і системами відеоспостереження, і для моніторингу кордону використовуються безпілотники для того, щоб бачити по той бік кордону, що відбувається. Але зазначу, що за останній час, на щастя, ми не фіксували якогось переміщення чи військової техніки, чи особового складу підрозділів, чи то Росії, чи Білорусі поряд нашого кордону. Звісно, що всі ті дії, які відбуваються вглиб території Білорусі, в тому числі і начебто якісь переміщення техніки або підрозділів в напрямку нашого кордону, це такі демонстраційні на даний момент дії для того, щоб фактично тримати нас в такому тонусі, щоб ми тримали тут необхідну кількість сил і засобів, не перекидували їх на більш важливі, де ведуться повномасштабні бойові дії. За наявною у нас інформацією, близько 10 тисяч військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації зараз знаходяться на території Білорусі. І за всім розвитком подій, що відбувається в тій країні, і, власне, така співпраця між Білоруссю і Росією щодо подальшої агресії відносно України, за цим пильно стежать підрозділи розвідки. І якщо відбуватимуться якісь зміни, звісно, що це буде сигнал до всіх підрозділів, які знаходяться на цьому напрямку, для того, щоб, власне, ми були повністю готові дати всю необхідну гідну відсіч всім, будь-хто, чи то підрозділи Росії, чи підрозділи Білорусі, якщо вони доєднаються до війни, яку розв'язала Росія, і спробують зайти на територію нашої країни. А наскільки складною є ситуація на кордоні з Росією в деокупованих областях? Як часто ворог обстрілює там наші території? І чи фіксуєте ви там диверсійні групи, заходи диверсійних груп? На жаль, Росія продовжує свої такі терористичні методи ще з того моменту, як ворога було відкинуто за межі нашого кордону по напрямку Чернігівської, Сумської областей, це квітень місяць. З того моменту ворог фактично щодня обстрілює прикордоння і лінію кордону в межах Чернігівської, Сумської областей. Тільки з початку цього року нами зафіксовано 160 обстрілів. Найбільше припадає обстрілів по території Сумської області. Ну і, власне, обстріли ведуться не лише для виявлення або ураження підрозділів Сил оборони України, а інколи навіть хаотично, або ж прицільно по населеним пунктам, коли вражаються
будинки простих мирних жителів, або ж знищиться інфраструктура. Щодо диверсійно-розвідувальних груп, за останній час такої активності по Сумському і Чернігівському напрямку не було. Єдиний випадок Збройні сили України зафіксували по Сумському напрямку і відразу дали відпір цій групі. Але останнім часом є певна активність диверсійно-розвідувальних груп ворога по Харківській області. Там неодноразово і підрозділи Державної прикордонної служби, Національної гвардії, Збройних сил України фіксували ДРГ, які намагалися зайти з території Росії, проте вони були виявлені, по ним відкривався вогонь і вони поспіхом тікали вже за лінію нашого державного кордону. Якщо припустити, якою могла бути їхня ціль? Ну, власне, або ж підриви якоїсь нашої інфраструктури, або ж створення інших терористичних дій вже в нашому фактично тилу. І, звісно, що виявлення позицій підрозділів Сил оборони, які знаходяться на обороні цього напрямку. Якщо ми вже за вами пішли по кордону, то давайте поговоримо ще і про Придністров'я, яка ситуація там на кордоні. Там, на щастя, все спокійно, ми не відмічаємо якогось руху або активності по той бік кордону. Але, звісно, що і кордону, зокрема, з Білоруссю, і кордону з Росією, там, де вже ворог був відкинутий, і також придністровському сегменту на кордоні з Молдовою ми приділяємо важливу увагу, бо розуміємо, що це також такий певний анклав Росії, який країна-агресор також може спробувати використати проти України. Тому з моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни і цей напрямок ми також активно посилили не тільки підрозділами, а й він відбувається в рамках інженерного такого укріплення для здійснення оборони у разі розвитку будь-яких ситуацій. Ну і найспокійніша дільниця прикордоння – це західний кордон. Чи збільшилася кількість людей, які зараз перетинають кордон і більше їдуть в Україну з Європи, чи навпаки? Ну, по-перше, вкотре хочу нагадати, що у нас функціонують пункти пропуску на даний момент тільки на кордоні з країнами ЄС і на кордоні з Молдовою, крім Придністровського сегменту. Всі решта пунктів пропуску, які функціонували до цього, вони рішенням уряду України зачинені. Тому на ці напрямки фактично весь пасажиропотік і припадає. І якщо, до прикладу, в минулих роках він був, можливо, дещо нижчим на цих напрямках, бо діяли і інші, зокрема, і пункти пропуску на кордоні з Білоруссю, Росією, то тут пасажиропотік, власне, зріс майже, ну, десь в два рази, а десь навіть в більше. На даний момент пасажиропотік, звісно, він дещо зріс, і це пов'язано з новорічними та різдвяними святами. До цього фактично він коливався десь на рівні 85 тисяч осіб за добу, і це такий був сталий показник, при тому, що протягом осінніх місяців ми відмічали таке певне зниження пасажиропотоку. А перед Різдвом, яке вже відсвяткували, пасажиропотік спочатку зріс до 100 тисяч осіб за добу, а майже напередодні Різдва до 120 тисяч осіб. Потім на кілька днів він знизився до своїх сталих показників, і зараз перед Новим роком ми також бачимо його збільшення до рівня десь 100 тисяч осіб за добу в обох напрямках, як на виїзд, так і на в'їзд. Проте за всі ці дні і в дні збільшення пасажиропотоку такої різкої переваги виїзду над в'їздом чи навпаки ми не фіксуємо. Звісно, в деякі дні може більше їхати на виїзд, в інші дні громадяни перетинають більше на в'їзд в Україну. Тому він продовжує, як і раніше, пасажиропотік коливатися у відсотковому співвідношенні 50/50. Це, звісно, в першу чергу причини, чого люди перетинають кордон. Хтось їде до рідних, хтось повертається в Україну на цей період, хтось їде за кордон для того, щоб здійснити покупки в магазинах і знову ж таки повертається. Тому після новорічних свят пасажиропотік знову знизиться до свого сталого показника.
Пане Андрію, наостанок, знаєте, таке більш загальне питання хочу поставити. Тому що от з нашої розмови з вами складеться враження, що прикордонники, вони тільки на пунктах пропуску. А ми знаємо, що вони першими зустрічали ворога на кордоні. І як в 14-му році, наприклад, я пам'ятаю, в Луганську, вони до останнього, наші прикордонники, тримали оборону вже в окупованому місті. Нині прикордонники беруть участь і в бойових діях. І якщо можна сказати, то де саме? Ну, власне, наші підрозділи знаходяться по всій лінії, де ведуться повномасштабні бойові дії. Наші підрозділи діють за загальним задумом Генерального штабу Збройних сил України. Зараз найважче і найскладніші ситуації на Бахмутському, Авдіївському та Куп'янському напрямках, де знаходяться наші підрозділи. І фактично вони досить часто відбувають і штурмові дії ворога, які намагаються захопити наші позиції. Проте своєю стійкістю прикордонники вже довели, що вони справжні захисники і на рівні з іншими українськими воїнами активно воюють, б'ють ворога. При тому, що раніше, можливо, прикордонників завжди уособлювали з як прикордонний наряд там з службовою собакою або як інспекторів, які оформлюють громадян в пунктах пропуску. На даний момент ми активно використовуємо і мінометні підрозділи, і розрахунки ПЗРК. Крім того, в нас активно розвинута аеророзвідка, яка... Чую, що у нас переривається зв'язок. Пане Андрію, якщо ви мене чуєте, я вам дякую за те, що ви з нами сьогодні були в прямому ефірі. Тихого нам завершення цього року. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.